У мене четверо синів, одному з них присвячується наступний вірш. Він називається «П'ять порад». Слухай, синку, все непросто. Ти у мене вже дорослий, між братів ти старший брат, тож послухай, п'ять порад. Не бува дарма нічого, все враховано у Бога. Якщо хочеш добре жити, хліб свій маєш заробити. Не забрати і не вкрасти, мусиш стати в чомусь майстром. А це значить, це не гріх, бути кращим за усіх. Тож працюй, синок, завзято. Перша таткова порада. Друга потребує часу, попереджує відразу. Ти не квапся, не зітхай, серцем, що скажу, сприймає. Як одна свята казала, вірувань навкруг чимало, але Бог на всіх один. А у Бога теж був син. Чистий серцем і невинний, він тяжкі людські провини пару тисяч літ назад взяв на себе і був розп'ят. Мав він бороду і вуса, звався просто Ісусом. Серед всіх його чудес найзначніше він воскрес. Але всім, хто вірить в нього, обіцяв пряму дорогу після смерті в небеса, в царство Господа Отця. Тож молися, любий сину, якщо хочеш бути сильним. Сповідайся і не гріши, геть ніколи не тужи. Раду цю виконуй строго, за усе завдячуй Богу. Третя рада незвичайна. Не роби ні з чого тайни, ні з фортуни, ні з невдач, ні з прибутків, ні з нестач. Як відкриті малі діти, будь відкритим цьому світу. Хто б тебе чим не лякав, не бреши і не лукав. Сутність третьої поради – не соромся, синку, правди. Ще скажу, мій вірний друже, є розумні і не дуже. Знай, мій любий, ти той дехто, хто багатий інтелектом. Є кмітливіші, нехай, більше вчися і читай. У житті усе відносно, та освіта – це серйозно. Тож четвертий заповіт – пізнавай цей Божий світ. Щодо п'ятої поради, ти повинен, синко, знати. Я шукав її дарма. Справедливості нема. Благодіяв або крафти, кожен має свою правду. Ксьон з мула або равин, всяк вважа, що правий він. Людям, синко, це властиво. Правим не сприймати лівих, літнім людям молодих, а вгодованим худих. Отака людська натура. Дура скаржиться на дуру, горлопан на крикуна, а брехун на брехуна. Тут нічого не поробиш, лихо у добрі не втопиш. А від початку так було, зло породжує лиш зло. І тому забудь про помсту, раду цю виконуй просто. Щоб не було, синку, ти геть нікого не суди. Отакі мої поради. Скористаєш, буду радий.